Доброго дня, дорогі мої друзі! За вікном, за пленкою в нас йде дощик. Сьогодні 17 квітня, уже діло йде до вечора. І я висіваю насіння огірків в касети. Висіваю такий китайський змій, синій артист і зелені артист, а синій еколь. І тут, що в мене було декілька штучок, там Аякса, але я їх посіяла раніше. Так, дивіться, два рядочки. Це значить в мене еколь, один рядочок китайський змій і зелені це артист. Висіваю таким чином, тому що погода якась трошки така непредсказуєма, як то кажуть. Одні кажуть, що мають бути заморозки, інші ні. А огірочки, як ми знаємо, така культура, що вони люблять тепло і люблять вологу. Тому найкраще оптимальне рішення – це посадити їх в тепличці, в стакани, що я і зробила. Дощику надійшло, водички є, гарно все пролила, просипала попілом. Попіл у мене, бачите, і там на кучі, і тут в кастрюльці. Водичка, все заготовлено. Порозкладала по дві насінинки і зараз просіяним ось таким перегноєм, він пополам з землею перемішаний, присиплю і ще трішечки проляю. Все. І за тиждень ви будете мати уже гарні проклюнувшися росточки огірка. І потім, коли забажаєте висаджувати на город, будете мати уже гарну розсаду. Так пришвидшите і раніший урожай, збір урожаю. І міцна, хороша розсаду – це вже, як то кажуть, залог гарного консервування. Тому що як не маєш огірків, не маєш помідорів, то і тоді звичайне консервування. Такий в мене хаос. В принципі, у мене в теплиці завжди хаос. Все почало сходити, зеленіти. Дуже пізно у мене цьогоріч тепличка. Там, бачите, вдалечині відніються картопелька. О, бачите, під самим цим. Кріп гарно посходив. Так, тут бурячки, цибулька, щавлик. Все зійшло, все гарне. Потрібно прополювати, але дякувати Богу, пішов дощ, було води, і я добре все проляла. Все мокреньке, гарненьке. І воно в два рази швидше буде зростати. Тому, друзі, давайте купуйте насіння швиденько, висівайте в стаканчики. Не маєте теплиці, робіть такий собі парничок, якісь дуги, чи з дерева каблуки зігнули, пленка чи ось таке агроволокно, натягнули і все. І все буде добре. Головне триматися, головне підтримувати один одного і вірити в краще. Як завжди, миру, добра, пока-пока.